Ось дівчата в галіпу короні, біленькі, смачненькі. Та й запросили нас в гості парці гарненькі. Чим особливі андрійські очерниці? Тобто дівчата під час можуть цього знайти свою долю, а хлопці, як казали колись, вони під час вечорниць вони можуть дуріти, і їм ніхто не буде забороняти. Модерн – це, мабуть, по-їхньому, по-французькому мода, ще й розмальовано. Використовували ми елементи сучасності, щоб додати трішки гумору і веселості. Все-таки це молодіжна організація. Традиційних танців гречаники, і нам дуже відрадно, що молодь Христові, МНК, і пластуни відроджують ці танці, і завжди їх танцюють не лише на вечорницях, коли вони зустрічаються, але й на своїх зимових та літніх таборах. Зараз учасники вечорниць грають традиційну українську гру «Гоп у річку, гоп на берег». Якщо помиляється хлопець, то цілує усіх дівчат, а якщо помиляється дівчина, то цілує усіх хлопців.